Друзі, всім привіт! У нас на огляді ось такий цікавий бінокль німецький із параметрами 10-32. І для 32-ї апаратури це дуже ексклюзивна кратність в 10 для вінтажної оптики. Як правило, таких біноклів дуже мало. Були популярні 8х30, 6х30, але не 10х30, 10-32. Для десятки вже була популярна 40-ва апаратура, тобто 1040, 1042. Вони вже мали подовжені тубуси, подовжені фокусні відстані. А даний бінокль є надкомпактним, тобто, грубо кажучи, це десятка в корпусі 8-каратника. Ось таке чудо створили німці в свій час. Можна бачити, що бінокль виготовлений на БАК-4, володіє просвітленням, хоча верхня поверхня лінз не просвітлення як об'єктивів, так і окулярів. Кольоропередача. Присутня легка теплинка, але геть незначна, я б сказав. Тобто бінокль відчувається нейтральним, більш нейтральним за радянську оптику. Ось так я поправив вже механіку, все крутиться м'яко, гарно, чітко. Точності дуже хороші, люфтів ніяких немає. Також я зняв пропускання в даного бінокля і по червоному, зеленому, синьому кольорі маємо 77, 64, 49% відповідно. І загалом така картина краща, ніж у радянського 12-кратника, де маємо 65, 74, 34. Тут маємо пік в теплих відтінках, але червоний і синій пропускає гірше. Тут полка більш рівна і бінокль відчувається більш нейтральним. При цьому у бінокля пропускання в холодній частині спектру краще, ніж у радянського, тому він світліший уночі. Не лише за рахунок кратності, а також і за рахунок самого пропускання. Ну і синє небо не відцвітає так сильно у даного німця, як у радянського 12х40. Ну що ж, настав цей момент і глянемо на цю вундервафлю. Подивимося, як показує такий досить цікавий нестандартний бінокль 10х30, вірніше 10х32. Ну що ж, глянемо. Ось таке зображення. Видно чітко окантовку поля. Кольори загалом хороші. Є зовсім незначна теплинка легка. Контраст середній. Зображення приємне, хоча і не надто технічне, але цілком приємне. Глянемо у панорама Берлін. Ось панорама Берлін. Відразу видно кращий контраст. Хоча у даного бінокля, пам'ятаємо, призми не просвітлені. Но за рахунок того, що фокусні відстані трохи більші і менша кратність при тій же апаратурі, оптична якість бінокля трохи краща. Проте, як для такого компактного 10-кратника, цілком нормальне зображення. Не сказати, що тут погана картинка. Давайте глянемо різкість в центрі поля. Отже, різкість в центрі поля. Ну я вам скажу, навіть не дивлячись на те, що 10 крат, різкість прям хороша. Я думаю, що краще, ніж у Дельтрінтема. Зараз перевіримо. Глянемо у панораму Берлін. Ось різкість панорама Берлін. І бачимо, що різкість вроді дуже схожа, але в панорама Берлін є така певне світіння на об'єктах. Це сферична аберація залишкова або софт. Глянемо ще раз у 10-кратник. Глянемо лівий окуляр. Зручніше просто тримати. Ну і видно, що цей софт не більший точно, ніж у Дельтрінтема. І все-таки 10 крат, як не як. Глянемо другий план, глянемо наш 10-кратник.
Ось така картинка. До речі, слід відмітити дуже стабільний окуляр. Якщо водити по окуляру, картинка не псується. Ніде тут нічого не вилазить, ні хроматизм, ні софт зайвий. Ось таке зображення. Цілком хороший панорамний обзорник, досить високої кратності. Глянемо панорама Берлін 8х30. Ось така картинка у панорама Берлін 8х30. Ну, контраст видно краще, насиченість краща, оскільки кратність менша. Ну, я вам скажу, цілком можна дивитись такі 10 крат. Ну і щоб не склалася думка, що великі біноклі взагалі не потрібні, порівняємо із повноцінним 10х50, повнофокусним, скажімо так. От такий компактний 10х32, кратність однакова. Отже, дивимося 1032. Ось така картинка 1032. І глянемо 1050. Цей ось 1050. Вища яскравість, контраст, кольори набагато насиченіші. Центр набагато більш впевнений. І глянемо власне різкість в центрі 1032. Ось така різкість в центрі на дальню дистанцію. Я вам хочу сказати, що для 1032 ну, це перфектний результат. Реально шикарний вінтажний бінокль. І глянемо MS Єноптем 1050. Ось 1050. Тут, звісно, все дзвенить. Обрізкість можна, ну не те, щоб порізатись, але різкість більш ніж достатня. І відчувається приріст різкості дуже сильно після 1032. Ну, а звісно, даний бінокль далеко не компактний. Ну що ж, ви глянули, як показує такий бінокль, і хочу зазначити, що зображення в нього цілком приємне, достойне, і в нього цілком можна дивитися. Проте, така висока кратність для такої апертури не прийшла безслідно для даного бінокля. І в даного бінокля є кілька недоліків. Перший недолік – це досить прослаблений контраст та мікроконтраст. Логічно, що зображення, яке мало би розтягатися на 6-8 крат, ми розтягнули на 10, тому контраст між дрібними елементами просідає. При цьому різкість ще залишається хорошою. А також, оскільки фокусні об'єктива і окуляри досить малі, винос вихідної зіниці катастрофічно малий. Тобто, коли ви бачите все поле, ви практично гарантовано впираєтесь своїми віями і ви робите один раз кліп і замазуєте оптику. Я би сказав, що це прям основний недолік даного бінокля, який заважає ним комфортно користуватися, і ви завжди оберете інший бінокль, а не цей. Хоча в даний бінокль цілком собі спокійно, приємно можна дивитися. Що стосується поля зору, я знайшов досить різні інформації в інтернеті, як то 66-70 градусів по окулярах, тобто 6,6 або 7 градусів по об'єктивах, ну, загальне поле. Поле поміряти не маю змоги, але оцінити приблизно можна. Поле в даного бінокля виглядає трішки вужче, ніж у восьмикратника Deltrin Tema 8х30, тобто десь приблизно 66-67 градусів по окулярах. Ну, можливо, мені такий попався, можливо, не є не 70. Плюс, коли ви дивитесь в нього, то поле з такої малютки здається реально дуже широким, кратність висока, поле широке, і дивитись в нього, ну, реально приємно, одне задоволення. Повторюсь, поки ви не кліпнете перший раз. Ось такий нюанс даного бінокля. Загалом бінокль приємно здивував. Досить непогана річ, досить точно виконаний, компактний, не важкий, при цьому 10-кратний. Хоча я біноклі високої кратності і не дуже люблю, але даний бінокль вдалося зробити досить приємним. Що ж, друзі, пишіть свої думки в коментарях, якось так. Всім пока!